Доброго ранку, Україно. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Оскільки сьогодні і весь тиждень він пленарний у Верховній Раді, ми звикли його починати з політичної теми, але сьогодні вирішили дещо відійти від цієї традиції і поговорити на економічні теми. І для цього запросили в студію гостя, економічного експерта Владислава Зимовця. Доброго ранку. Доброго Владислав. Ну, власне, дуже цікава така тема для розмови. Це стан наших доріг, Укрзалізниці, Укрпочти, навіть флоту. Що саме цікаве, от «Економічна правда», наприклад, опублікувала таку цікаву статтю, і я в рамках неї хочу почати нашу з вами розмову, тому що є інформація, що на цей рік, на 2018, на інфраструктуру виділено там понад 86 мільярдів гривень. От ви як оцінюєте насправді саме таку суму цього року? Що можете сказати в порівнянні з минулими роками? І взагалі, на вашу думку, як це вплине на стан доріг реально? Ну, порівняно з попередніми роками сума збільшується, тому що є певні ресурси достатні в державному бюджеті зростають, відповідно, і можливості також збільшуються, але відповідно 86, ви кажете, мільярдів, так? Так, понад 86. Понад, так. Ну, порівняно з попереднім роком це більше, набагато, але порівняно із тим, що потрібно для того, щоб розвивалася інфраструктура, цього недостатньо. Ну, економісти зазвичай порівнюють витрати на інфраструктуру із валовим внутрішнім продуктом. Тобто, якщо ми порівняємо ці 86 мільярдів з прогнозним валовим внутрішнім продуктом на 2018 рік, який перевищує 3,3 трильйони гривень, то це буде 1,5%. Для порівняння хочу сказати, що Східна Європа, коли розвивала свою інфраструктуру і на етапі інтеграції до Європейського Союзу, мала рівень інвестицій в інфраструктуру 3,5-4% ВВП. 1,5% – це та сума, яку достатня для того, щоб підтримувати інфраструктуру в тому рівні, в якому вона є. Ну, умовно кажучи, ми одні дороги відремонтуємо, інші дороги не встигнемо. І, відповідно, прогресу особливого не буде. Я думаю, що для прогресу потрібно цю суму збільшувати вдвічі. Про прогрес, насправді, ми вже мали розмову в цій студії, відповідно, з компетентними людьми, які цим займаються. І, зокрема, там говорили про те, що, насправді, така сума 86 мільярдів – це дійсно певна перемога, можливо, така локальна, але для України наразі це досить такі вагомі кошти. І, зокрема, хвалилися, і Омелян казав про те, що зараз у нас курс на децентралізацію, хоча ми його взяли дуже давно. Тим не менш, про місцеві бюджети, що ви можете сказати? От яка ваша думка з цього приводу? Наскільки це впливає, можливо, допомагає або навпаки розвитку економіки от в стані теперішньому? Ви хочете стосовно наповнення місцевих бюджетів? Ну, в місцевих бюджетах є прогрес, ну і спостерігається тенденція випереджаючого зростання доходів місцевих бюджетів у порівнянні з державним. Це є наслідками децентралізації, і це, ну, позитивно для того, щоб можна було, ну, перше за все, фінансувати функції місцевих бюджетів на рівні освіти, державного управління і охорони здоров'я, які на них покладені. Стосовно інвестиційної складової, я не берусь тут оцінювати, але окремим рядком державному бюджеті на цей рік виділена субвенція місцевим бюджетам на місцеві дороги, також у складі тих 86 мільярдів, які ми говорили. І це також є прогрес, оскільки є виділена стаття, є певна державна програма, яка дозволить все-таки зрушити з місця також і проблеми місцевих доріг, які є набагато гіршому стані, ніж дороги загальнодержавного значення. Окрім доріг, ремонту доріг, також ще додам стосовно пріоритетів в саме роботі з дорожньою галуззю, це безумовно ремонт, як виявляється, дорожній. Він у нас, в принципі, тривав дуже давно, і ми бачили результати цього дорожнього ремонту, але зараз нас переконують, що це будуть не латання дірок на дорогах, а саме ремонт ділянок від пункту А до пункту Б. І, напевно, це дасть якісь результати. Ну, ми будемо сподіватися, тому що все ж таки 86 мільярдів є надія, що щось відбудеться. І, зокрема, про Укрзалізницю. Також було зазначено, що рекордну суму виділили, це 26 мільярдів гривень. От, знову ж таки, на вашу думку, такі кошти в порівнянні з минулими роками, наскільки це дієво, таке вливання коштів?
Ну, це насправді це по фінансовому плану «Укрзалізниці», скоріше за все, це кошти, зароблені в «Укрзалізниці», і це інвестиційна складова бюджету, яка, ну, позитивним є те, що ці кошти взагалі виділені, але під ці кошти підвищувався залізничний тариф. Ну, тому що вони не виникають з повітря, а вони є результатом того, що пасажири і вантажоперевізник, вони сплачують кошти в залізниці за те, щоб вона також могла здійснювати інвестиційну діяльність. Ну, 26 мільярдів для залізниці – це достатньо порівняно з попередніми роками достатньо висока сума, і ми сподіваємось на те, що якщо Укрзалізниця також спрямує ці кошти на оновлення, модернізацію парку вагонів, куплятиме ці вагони українських виробників, то відповідно це дасть поштовх розвитку економіки в цілому, і ми бачимо певні сподівання в цьому напрямку є. От якраз про це йдеться, ви нібито вгадали, про що я хотіла сказати далі, тому що якраз, знову ж таки, пріоритетний напрямок – це саме оновлення рухомого складу, відповідно, тих вагонів, і, які, власне, обслуговують споживачів. Ще цікава інформація стосовно морських портів, тому що чомусь якось, як на мене, цій темі не приділяють достатньої уваги. І цікава стаття, власне, на «Економічній правді», чому ми вирішили про це говорити. Такий заголовок був, що зараз займається держава днопоглибленням. У мене одразу чомусь виникли асоціації все ж таки з Верховною Радою, але потім зрозуміла, що йдеться про порти. Поглиблювати дно, і, власне, на це також потрібні кошти, і вони виділяються на це. Але, зокрема, знову ж таки, пріоритетний напрямок – це запуск морської адміністрації. Ну, тобто, також наводяться цифри, що саме цього року було виділено коштів більше в порівнянні з попередніми. Я просто так от, навіть аналізуючи усі ці напрямки, от хочу вам задати запитання. В принципі, постійно у нас політики нарікають, і влада нарікає на те, що країна в стані війни. Дуже важко це все якось, я не знаю, владнати, виділяти кошти скрізь, але тим не менш ми бачимо, що там більше коштів виділили цього року, там і там. Тобто, ну я не знаю, які будуть наслідки. Тобто, дійсно, ми досить на рівні тримаємося, виходить. Тобто, можливо, це є все ж таки бюджет розвитку, а не проїдання. Ну, розумієте, тут є така специфіка. Україна витрачає на війну, на утримання армії і розвиток збройних сил, війська, коштів на такому рівні, як це здійснюється в країнах, які не перебувають у стані війни. Оці 2,5% ВВП, 86 мільярдів, які виділені на армію, в тому числі там тільки 13 мільярдів на озброєння, це, ну, скажімо так, не характеризує державні видатки як видатки воюючої країни. Тому тут і це дозволяє, ну, в даному випадку, ці певні, скажімо так, ну, не достатньо високі кошти на оборону, вони дозволяють також фінансувати інші види діяльності. Але оце зростання, про яке ми говоримо, його треба реалістично оцінювати. Як ми повинні оцінювати? ВВП номінальний, тобто з урахуванням інфляції і всіх інших речей, у 2018 році зростає на 17%. Те, що говорять, там на 3% буде зростати реальний ВВП, це показники, скажімо так, із сфери макроекономіки, але реалістично, що ми маємо? Ми маємо, що валовий внутрішній продукт зростає з 2 трильйонів 900 мільярдів гривень до 380-400, тобто це 17%. Так от, якщо певні видатки зростають швидше, ніж 17%, це буде говорити про те, що це є випереджаючий і пріоритетний напрямок, і це може говорити про зміщення інвестиційного бюджету, бюджету розвитку, ну, поселення цієї складової. Але таких оцінок ще ми не робили. Я думаю, що особливого випередження нема. Тобто інвестиційна активність підвищується держави, але, знову ж таки, державні інвестиції на сьогоднішній день все-таки здійснюються в недостатніх обсягах для того, щоб економіку запустити, ну, скажімо так, прискорити розвиток. Тому що все-таки і бюджет, і військові витрати, і витрати на обслуговування державного боргу, вони дуже сильно обмежують фіскальний простір, обмежують можливості держави фінансувати те, що потрібне для суспільства. Зараз ще поговоримо про державний бюджет. Хочу зупинитися більш детальніше от саме на місцевих бюджетах. Ми вже почали про це говорити, але інформацію,
якого прилюднив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, вона досить таки вражає. Він говорить про те, що в січні 2018 року власні доходи місцевих бюджетів вони зросли на 2,9 мільярди гривень. Тобто зараз вони становлять більше, ніж 15 мільярдів гривень. Ну, такі цифри, і відповідно, давайте проаналізуємо це. Тобто, ну хоча б тут є в нас перемога, тобто ми все ж таки розвиваємось, я правильно розумію? Чи це просто якісь, я не знаю, показники так для замилення очей? Ні, це важливий показник, але місячний показник, по-перше. Місяць до місяця, ми порівнюємо місяць січень 18-го року з місячем січень 17-го року. Це є зростання достатньо вражаюче, 35% зросли номінальні доходи місцевих бюджетів. Але згадаємо, давайте ту цифру, яку я попередньо називав, що ВВП буде зростати на 17% приблизно. Оскільки доходи місцевих бюджетів вдвічі швидше зростають, відповідно, якщо економіка залишається в збалансованому стані, щось повинно зменшитись. Ну, оскільки є збалансованість, є поняття ринкової рівноваги, і в економіці, якщо одні доходи збільшились, повинні якісь зменшитись. Тому тут іще рано давати оцінки, але це певна така розвиток децентралізації, це ми вітаємо, це є позитивно, але ми також повинні знати, що це також негативно буде впливати і на доходи державного бюджету, оскільки держава не може стягувати з суспільства вище певної рівня податків, наскільки податкове навантаження перерозподілу через бюджет головного внутрішнього продукту, воно має свої межі. Тому, збільшуючи доходи місцевих бюджетів, ми повинні обмежувати видатки центральної державної влади. Якщо політична воля на це буде, і так буде і далі відбуватися, буде такі речі вітати. На вашу думку, можливо, я не знаю, створити такі умови, аби і місцеві бюджети були достатньо розвиненими, і державний бюджет також не шкутильгав на обидві ноги в стані війни, ну або ж в тому гібридному стані, в якому зараз ми перебуваємо? Ну, у такому короткостроковому періоді, найближчі 2-3-4 роки, це дуже буде складно зробити, оскільки Україна має певні проблеми з виплатою зовнішнього боргу, які припадають на 19-20 роки. Тому оці проблеми макрофінансові можуть тільки посилитись. Фінансова рівновага дуже хитка на сьогоднішній день, і в даному випадку таких прогнозів на перспективу на цю коротку складно зробити. Але потрібно починати розвивати економіку, оскільки певні тенденції, які ми бачимо, особливо по експорту і імпорту, вони є занепокоюють, оскільки є зростання дефіциту торгівельного балансу. Наприклад, у попередньому році ми збільшили на 25% порівняно з 2016 роком дефіцит торгівельного балансу. Він перевищив або досяг майже 6 мільярдів доларів. І перекритий був тільки за рахунок наших заробітчан. Тобто основна складова частина – це також на 25% до 5 майже мільярдів доларів зросли перекази заробітчан за кордону. І це дозволило збалансувати поточний рахунок. І таким чином те, що ми з вами маємо зараз певно більш-менш стабільний валютний ринок – це, перш за все, заслуга заробітчан. Але чому заробітчани збільшують перекази? Тому що кваліфіковані кадри, робоча сила від'їжджає за кордон і не працює на українську економіку, а працює на економіку інших країн. І відповідно наш експорт скорочується, оскільки виробництво товарів в Україні бракує трудових ресурсів. Тобто певні позитивні моменти в ринковій економіці завжди збалансуються певними негативними. Тобто не може бути економічного дива, от про що ви хотіли сказати. Тобто от такі у нас проблеми. Стосовно бюджету і взагалі нашого стану в економіці, оскільки ви економічний експерт, я не можу не запитати, тому що зараз усі говорять про наш стан з реформами і тим, як ми виконуємо свої зобов'язання перед МВФ. От ваші прогнози стосовно отримання траншу, до того, як ми рухаємось, і я не знаю, які от перспективи наші? Міжнародний валютний фонд є достатньо бюрократичною структурою, скажімо так, який працює по формальних ознаках. Оскільки формальних вимог, які були виставлені, не виконано, він не матиме підстав для продовження траншу до того моменту, поки не буде прийнято основні речі. Це є підвищення плати за газ для населення, це є антикорупційна реформа, антикорупційний суд і земельна реформа. Земельну реформу поки що відкладають, але антикорупційний суд стоїть на порядку денному. Є певні питання, ми з вами вже, здається, говорили про це, про те, що не тільки формальне прийняття закону про антикорупційний суд, але і його змістовне наповнення
доповнення і дух цього закону будуть також важливими для того, щоб прийняти рішення Міжнародного валютного фонду. Просто не для галочки, а для того, щоб це був дієвий інструмент дійсно боротьби з корупцією в Україні, який вона потребує. Ну, перш за все, суспільство. Пане Владиславе, от стосовно, ви зазначили, стосовно підняття цін на газ, і насправді дуже багато хто починає, знову ж таки, якщо я не права, ви мене виправляєте, починає маніпулювати на цій темі, тому що говорять, що нібито влада, керівництво країни таким чином намагається там свою корупційну складову виконати і свою вигоду отримати, і прикриваючись нібито умовами від МВФ. Тобто, як ви на це дивитесь, саме от питання газу? Ну, в питанні газу як дивлюсь? Газ буде, ціна буде зростати, оскільки нафтова, ціна на нафту зростає, має тенденцію, ну, принаймні, до зниження вона не має, вона вже зросла упродовж попереднього року. І закуповуючи газ за кордоном, Україна несе додаткові витрати. Покривати ці витрати, якщо не підвищуєте ціни для населення, немає ніяких джерел. Є ще інше джерело, це видобуток, газ власного видобутку. Але якщо у нас ринкова економіка і у нас є зовнішні і внутрішні постачальники газу, то ринок повинен визначити ціну. І відповідно до цієї ринкової ціни має формуватися і ціна на газ для населення. Звичайно, є певні, ну, оскільки влада є достатньо забюрократизованою, то вам нам може, ну, ви кажете про те, щоб там заробити додаткові грошей, скажімо так, за рахунок населення, наповнити кишені, наприклад, там олігархів або наближених до влади осіб. Можливо, також і це. Але ще такий повинен враховувати фактор, що влада не може оперативно прийняти ці рішення, і вони можуть відставати або випереджати події. Тобто можна прийняти ціну, наприклад, підвищити з 4000 до 8, і вона буде відповідати ринковій ціні. Може випереджати, а може і не випереджати. Тому що якщо 3-4 роки тримати ціну на одному і тому самому рівні, а потім, ну, потім її підвищити, то навіть подвійне підвищення не може перекрити фактичної вартості газу. У даному випадку я бачу вихід із ситуації в розвитку ринку газу в Україні, щоб тут були всі можливі злучені, хто бажаючи агент, ну, діючі особи, які будуть працювати на цьому ринку. Чим більше буде конкуренції, тим дешевший буде газ для населення. А державний регулювання тут повинно поступово зменшуватись. Стосовно конкуренції, ну і взагалі наших, знову ж таки, рішень того самого Стокгольмського арбітражу, є інформація, от «Нафтогаз» вже оприлюднили терміни попередні, коли почнеться закупівля російського газу. І це має відбутися вже в березні цього року. Знову ж таки, ваш коментар з цього приводу. Це якось вплине на ціну на газ? Чи ніякого немає? Ні, це вплине негативно, вкрай негативно, я оцінюю цю ситуацію. Це, я вважаю, поразкою на Стокгольмському, оскільки Україну примусили закупувати газ у колишнього стратегічного партнера, який вирває з нами в стані війни. І поглиблення економічних стосунків у цьому напрямку, воно дуже негативно впливає на подальший розвиток економіки України, оскільки ми вже мали дуже сумний досвід стосовно співпраці так званої з цим стратегічним партнером і, зокрема, з «Газпромом». І дуже небезпечно, оскільки в будь-який момент може все змінитися, втративши ті напрацювання, які були по постачанню газу з Європи, ми можемо знову опинитися в тій складній ситуації, які неодноразово перебували в минулому. Вкрай негативно ставлюсь до цього. Пане Владиславе, останнє запитання, яке я встигну вам задати, це стосовно курсу гривні, тому що, в принципі, зараз він такий, ну, досить стабільний, так я розумію. От ваші прогнози, ваша оцінка? Ну, мій прогноз взагалі стосовно на сьогоднішній день, курс майже стабільний. З початку року він майже не змінився. Було певне знецінення, потім він стабілізувався. Я даю, не бачу підстав для зміцнення гривні навіть у середньостроковому періоді і на кінець 2018 року, оскільки тенденція по експорту і по імпорту показує, що експорт зростає повільніше, ніж імпорт. І поки що внутрішнє виробництво, воно не здатне навіть замістити імпортний товар. Тому ми говоримо про те, що поки що тенденція не зламалася. Коли ми побачимо, що експорт зростає швидше, ніж імпорт, з того моменту ми можемо говорити, що є підстави для зміцнення гривні у середньостроковій перспективі. Тому на сьогоднішній рік, я думаю, що будуть величезні коливання можливі курсу і багато таких неочікуваних подій може вплинути. По-перше, це є рішення Стокгольмського трибуналу суду, арбітражу, так, я все в думках про Гаагу. От. Тому це може вплинути стосовно того, що будуть додаткові якісь виплати «Газпрому».
Також лондонський суд по боргу Януковича на 3 мільярди також в підвищеному стані. Тому тут ми бачимо певну невизначеність стосовно того, як розвиватимуться події, і відповідно і валютного фонду транш під питанням. Тому можливі коливання плюс-мінус. Ну, плюс я не даю, але мінус 10% сьогоднішнього курсу. Це 30-32 гривні на кінець року може бути. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за відповіді. Економічний експерт Владислав Зимовець допомагав нам розібратися з економічною ситуацією в країні. Ми зараз візьмемо невеличку перерву, потім повернемось і нарешті почнемо говорити про політику. Дочекайтеся.